Щорічний інвестиційний форум «Закарпаття. Бізнес в центрі Європи» – платформа для приваблення інвестицій в економіку краю та налагодження ділових контактів для всіх зацікавлених. Цьогорічний захід – масштабна подія для краю. Тут презентували понад 120 інвестиційних ідей та проєктів. Розвиток спортивно-туристичного комплексу, розвиток лижних трас, побудова об'єктів інфраструктури. І другий об'єкт, який ми представляємо, Польщину, значить, ми пропонуємо побудувати великий розважальний палац, який, ну, в майбутньому, можливо, ще заскоро говорити, але буде задіяний для відкриття різноманітних спортивних міроприємств, а також може бути для і проведення концертних міроприємств, зустрічей, конференцій, тобто для такого широкого вжитку. Проблеми вже 20 років. На сьогоднішній день ми пошуку інвесторів. Через, як і всі, тому що без коштів не буде нічого. Показати можливості Закарпаття в плані інвестицій. Презентую гірськолижний комплексне використання туристичних можливостей Карпат, саме Рахівського району. Інвестор прийде туди, де є зрозумілі правила інвестування, де є чіткий захист права власності для інвестора, і, звичайно, мусить бути якась інфраструктура. Якщо цієї інфраструктури, а ми говоримо про дороги, про воду, про водовідведення, про поводження із твердими побутовими відходами і так далі, і так далі, і так далі. Говорили і про проблеми залучення інвестицій та шляхи їх вирішення для Закарпаття. Інвестор прийде к нам тільки тоді, коли у нас буде два рази, три рази краще інвестиційна середа, як у них. Тому що у всьому другому ми страдаємо. У нас люди потоком відходять. Тобто сьогодні заробітна плата в нас в країні повинна бути така ж, або навіть вища, ніж на Западі, для того, щоб ми зберігали людей і поток людей не уїжджав за границю. А що це означає? Що бюджетна середа, вірніше, що налогова середа повинна бути такою, коли інвестор тут зможе платити зарплату вище, ніж на Западі. Потрібно, щоб у нас було законодавство стабільне, да, яке можна були гарантії, да, щоб ти приїхав і ти розумів, що сьогодні закон є, якщо хтось поміняється, то той закон далі почав працювати. Це, як ми говорили, зародження якогось зерна, його треба постійно ухажувати, поливати, і воно потім виросте, вдасть якусь позитив. Інвестиційний форум організовують Закарпатська обласна державна адміністрація та Закарпатська обласна рада вже п'ятий рік поспіль. Економіка, що зростає, закарпатський малий та середній бізнес, активна молодь, сприятлива законодавча база, ось передумови та стартова позиція, з якими сьогодні обласна влада готова зустріти кожного інвестора, який приходить в регіон. Ми сподіваємось на прийняття ефективних законів парламентом у частини вдосконалення діяльності індустріальних парків. Ми бачимо великий потенціал у машинобудуванні, в експорті якого Закарпаття займає лідируючі позиції, глибокі переробці, легкі та харчові промисловості, альтернативної енергетиці. А також відчуваємо, як смарт-спеціалізація народжує нову для нас кіноіндустрію. Буде створений портал, який буде акумулювати всі інвестиційні проекти, всі інвестиційні привабливі можливості Закарпаття. Одночасно є і кольорові метали, але ми не хочемо їх розвивати. Де є поклади нафти, де є поклади газу, де є унікальна природа, де є унікальні поклади мінеральних вод, термальних вод, де унікальні ландшафти, де можна круглодобово займатися розвитком туризму, як зеленого, так і медичного туризму. І, звичайно, розміщення на кордоні з чотирма європейськими країнами робить цей край унікальним. Мета цьогорічного форуму – показати актуальні інвестиційні пропозиції, наголосити, що на сьогоднішній день найзручніший час інвестувати в Закарпаття – це саме сьогодні. Ми будемо показувати інвестиційні кейси окремих успішних компаній, будемо показувати актуальні інвестиційні пропозиції і дискутувати на ті теми, які цікавлять сьогодні закарпатський бізнес. Якщо на минулорічному форумі обговорювали лише тему виноробства, то цього року у
рамках заходу виділили 6 панелей. Зокрема, програма оздоровлення економіки України, передумови створення кластеру аудіовізуальних індустрій та кіновиробництва на Закарпатті, жіноче підприємництво, підтримка локальних виробників, інвестиції у екологію та інвестиційні паспорти ОТГ. На одній з панелей форуму обговорили інвестиційні паспорти ОТГ та стратегії їх розвитку. Зробити паспорти кожної громади, кожного, скажімо, рівня ОТГ, яке воно буде, яка є ресурсна база, скажімо. І від цього вже ми повинні пропонувати, скажімо, різного рівня економістам, які повинні розробити стратегічні плани розвитку, наприклад, тої чи іншої території. Тобто презентувати себе повинні оці ОТГ-60, що зараз задекларовані. І ми повинні з ними виходити у світ і пропонувати людям. Ділянка образно, там 6 гектарів під такі-то проекти. Там 50 соток там під такі проекти, мінеральні в нас такі є, ліси такі в нас є, переробка така може бути, глибока переробка така, сільське. Тобто у нас настільки рівномірне Закарпаття, що у нас будь-який інвестор може, кажуть, прийти залучитися. Ви бачите, на сьогоднішній день дуже багато Китай повинна залучатися і держава, тобто повинні бути дешеві кредитні ресурси, якісь програми, гранти. Не оминули і екологічні проблеми Закарпаття, один із варіантів вирішення яких – залучення інвесторів. Ну, от почати з ріки, великі екологічні проекти, працювати по басейновій співпраці, тим більше, що Європа переносить центр ваги з Рейна на Дунай. А Тисянський басейн, як складова частина Дунайського басейну, він вимагає великої уваги. І угорські, румунські партнери почали займатися на великі кошти Європейського Союзу. Нам треба вирівнятися і забезпечити паритетність. Світ дуже загострив конкурентну боротьбу за інвестиції. І для нашого регіону зараз величезне питання – сформувати конкурентну спроможність, нашу конкурентну пропозицію для інвестора. Є вже і нові. Це смарт-спеціалізація регіону, пов'язана з природними бізнесами. Тут велику роль будуть відігравати малий і середній бізнес. Це продовження співпраці з транснаціональними корпораціями. І використання недооцінених природних ресурсів Карпат. Це надзвичайно болюча тема, але надзвичайно актуальна. Це вже зелена економіка. Для реалізації інвестиційних програм та проєктів необхідна підтримка органів місцевого самоврядування та владних структур, особливо найвищого рівня, які мають вплив на урядові рішення та законотворчий процес. У Закарпатті працюють інвестори із 45 країн світу. 10 із них дають більше 84% загального обсягу прямих іноземних інвестицій. Із країн Європейського Союзу вкладено 260 мільйонів доларів, 77% від загальної кількості інвестицій. Решта з інших країн світу. Участь у форумі взяли представники країн-сусідок, які найбільше співпрацюють із Закарпаттям у напрямку реалізації спільних проєктів. Ви знайдете партнера стосовно розвитку комерційної діяльності між Закарпаттям і прикордонними областями Румунії. І на рівні консульства я готовий організовувати зустрічі, круглі столи, де будуть брати участь представники влади інвестиційного кола Румунії для того, щоб розвивати нові проекти, надавати нові пропозиції на благо наших країн. Як знаємо, Угорщина завжди була відкрита до співпраці з Україною і наразі також продовжує підтримувати євроінтеграційні прагнення України. Як тут було сказано, Закарпаття дійсно має фантастичні інвестиційні можливості та потенціал. Дійсно, для туризму тут є великі можливості, але основною передумовою розвитку туризму є розвиток інфраструктури, зокрема дорожньої, а також пунктів перетину кордону. І над цим питанням ми разом вже працюємо. Інвестиції у Закарпаття за останні 2 роки мають тенденцію до збільшення. Так, обсяг прямих іноземних інвестицій в область за період 1994-2018 років – понад 340 мільйонів доларів США. У краї функціонує 580 підприємств з іноземними інвестиціями. У 2018 році у закарпатську економіку вкладено 27 мільйонів доларів, що майже на 7,5 мільйонів більше, ніж у 2017-му. Подібні ж заходи сприяють залученню ще більше інвесторів.